Служба безпеки продовжує системно викривати зрадників та колаборантів, які добровільно пішли на співпрацю із ворогом. Одна із ворожих інформаторок підтримувала дії загарбників, закликала до найшвидшої демілітаризації та вірила у перемогу РФ у війні проти України. Контррозвідники Служби безпеки України встановили особу колаборантки, яка з початку повномасштабного вторгнення ініціативно виявила бажання інформувати керівників окупаційної міліції ДНР. Нею виявилася мешканка Сумщини, яка через заборонену мережу ВКонтакті вийшла на одного із керівників так званого МВС ДНР та запропонувала допомогу у наведенні ворожого вогню. Подальшому через месенджери вона отримувала завдання щодо збору та передачі інформації про місця дислокації військових об'єктів на території Сумської та Харківської областей. На основі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранці про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1, тобто за колабораційну діяльність. Наразі підозрювана переховується від правосуддя на території РФ. Викриття та документування незаконних дій проводилося співробітниками Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.